вечір, уважаємо телезрителі. Селям алейкум, урметлі ватандашлар. Добрий вечір, шановні співвітчизники. Центр журналістських розслідувань вітає вас в прямому ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Сьогодні в програмі ми будемо говорити про дуже резонансні речі. По-перше, попробуємо зрозуміти з вами, що ждало суспільству взагалі. Оприлюднення стенограми від засідання Ради національної безпеки і оборони від 28 лютого 2014 року. Ми з вами стали свідками того, яким чином і на підставі чого ухвалювалися важливі рішення у перші дні окупації Криму. І чи можемо ми говорити, що це було позитивним моментом? Оприлюднення, маю на увазі, цього документу. Про це ми будемо говорити із Миколою Голомшею, першим заступником Генерального прокурора України тоді у 2014 році. І сьогодні ми в другій половині нашої програми говоритимемо про дуже резонансну сьогоднішню подію. Це затримання керівника, командира цивільного корпусу «Азов Крим» Станіслава Краснова, який був затриманий СБУ. Йому оголошена підозра за 263 статтею Кримінального кодексу, незаконне зберігання боєприпасів і зброї, але в ефірі, але в онлайні ви бачите дуже багато свідчень, про які СБУ говорить, що вони дуже серйозні. Це начебто його переговори із представниками російських спецслужб. Однак за цими статтями Кримінального кодексу підозра Станіславу не обрана. Сьогодні мало бути прийнято рішення судом про обрання запобіжного заходу української, перепрошую. І Микола Ярославович включився вже в розмову. Добрий вечір. Однак Станіслава Краснова повезли до лікарні, і поки що суд не ухвалив рішення про запобіжний захід. І добрий вечір. Микола Голомша, перший заступник Генерального прокурора України у 2014 році, брав участь у засіданні Ради національної безпеки та оборони 28 лютого, в той час, коли весь Крим, весь український Крим з нетерпінням чекав хоч якихось, не те що дій, а хоча б слів з боку Києва. І на ваш погляд, настільки важливо було оприлюднити сьогодні, перед другою річницею окупації, початку окупації Криму, цей документ, і що він дав суспільству? Суспільство, на мій погляд, і не помітило того документу, його помітив політикум. І очевидно, що це був якийсь політичний, навіть я би назвав, піар-хід. Такого робити не можна. Такі речі, очевидно, обговорюються в закритому режимі для того, щоб зрозуміти, які були допущені помилки, прорахунки, які були обставини, що слугували неоперативності, розгубленості і виробити на майбутнє протиядя, щоб більше такого не повторювалось, тому що дійсно тоді кримчани потребували підтримки. І мені здається, що оскільки наше попереднє керівництво дуже допомагало Російській Федерації і освоювати і надалі кримські землі, підписувалися договори упродовж 50 років експлуатації всупереч Конституції. І були певні дії щодо угроблення армії. Ну і на мій погляд, що тоді були такі дружні стосунки між обидвома збройними силами Росії і України. І чомусь традиційно хто сприймали це дійство як театралізоване. І що воно само по собі вирішиться. Але якби би пройшов перший постріл, дана команда поражати цілі і захищати територію, захищати державні установи, мені здається, що моментально армія перелаштувалася би на зовсім інший лад, тому що оті зелені чоловічки перетворились би реально у агресора, і цивільні люди, які були залучені, бандити, гопники, які були залучені для того за гроші, ще тим паче з Ростовської області, десь там і з території Росії, вони б ніколи в житті не полізли під кулі, і вони вже не займалися тим, чим вони займалися. Ну, тоді виходить, що оприлюднивши цей документ, сьогодні біля влади в Україні майже ті ж самі люди, що й були тоді. Ну, змінилися тільки керівники зараз СБУ, МВС той же самий керівник, міністр оборони інший. Але, по суті, політичне керівництво залишилося те ж саме. І або
ці люди, інші люди представляють ті ж самі політичні сили. Тоді навіщо було його публікувати? Питаю я вас, це вже питання майже риторичне, ми на нього вже відповідали, да? Тому що самі ініціатори опублікування, його оприлюднення не тримали в таємниці, що це для того, аби їм не закидали здачу Криму. Але ми бачимо, що сьогодні вже крутяться кругом реклама про те, що там хтось там здав, а хтось не здав. До чого це все призведе в цілому? Ну, мені здається, що перше, такі документи оприлюднювати просто немає змісту. Якщо ми говоримо про державну позицію, то оприлюднювати такі документи немає змісту в політичних цілях. Друге, що стосується, як воно впливає на політику. Ну, мені здається, що це буде чисто політичне перетягування канату, що ось були одні, які казали, давайте будемо захищати, інші казали, що не будемо захищати, і воно буде виключно елементами політичних дискусій. Я особисто... правових якихось перспектив ви не бачите в цьому? Ну, правові перспективи тут мало ймовірні, тому що немає до того ґрунту. Я, до речі, хотів би сказати, що там вже пішли маніпуляції, до мене звертались і запитували, що я десь там говорив про фальсифікації цього протоколу чи тої стенограми. Я взагалі-то не говорив на таку тему. Що стосується тематики, що от коментував, він нічого не коментував. Справа в тому, що мій прес-секретар оприлюднила була позицію замани Володимира Михайловича, якого поважаю, який був на засіданні, де я дійсно піднімав питання, де коли стояло, як діяти, я кажу, як діяти. Є підстави до введення надзвичайного стану, воєнного стану. Коли казали, що на Чонгарі стоїть блокпост, я казав, що потрібно цей блокпост розстріляти птурсами, тому що захоплюють нашу територію. Оце моя позиція як громадянина, як людини, яка має відношення до забезпечення законності. Я пояснюю, що закон вимагає діяти на ураження в такому разі, коли захоплюють територію. От і все. Я мала на увазі, коли питала про правові наслідки, тобто вже з'явилися такі, скажімо так, коментарі, що тепер після того, як всі дізналися, яким чином ухвалювалося таке рішення, хоча пан Турчинов, який на ту пору виконував обов'язки і президента, і голови Верховної Ради, і Верховного Головнокомандувача, він і без рішення РНБО мав право за Конституцією ухвалювати рішення, звертатися до парламенту і вводити там надзвичайний, як ви пропонували, стан. Але всі решта виходить тепер на гачку політичному. Але я б не хотіла, щоб ми політику обговорювали. Хочу все-таки звернутися до правових оцінок. Ми стали свідками того, що такі важливі рішення, як обороняти чи не обороняти країну, ухвалювалися, по суті, на підставі абсолютно недостовірної інформації, яка взята була, там, не знаю, соцмережі, в повідомлень ЗМІ. Ми не бачили жодного доповіді такої повноцінної, яка б давала дійсно картину, яка була на той момент в Криму. Ось що я маю на увазі. Ну, тому, якщо сказати відверто, то якщо би подивився і стенограму, я до неї доступу не маю, до реальної, і все оце дійство, то воно так і є. Обов'язково має бути доповідь компетентних служб, має бути доповідь міністра оборони, який послуговується даними, як ви правильно кажете, і розвідки, і даними Генштабу. Далі має бути доповідь голови Служби безпеки, голови зовнішньої розвідки, який вказує про зовнішні загрози, реальність цих загроз і так далі. Все це, звісно, що в такому документі є повноцінному, тільки він, очевидно, весь не оприлюднений. Тому що власник інформації, хто оприлюднює, він має право це зробити. Він має право визначити, що це підлягає публікації, це не підлягає публікації. Але те, що не підлягає, воно чітко маркується і там вказано, що це тут засекречено. Так само, як ми бачили указ, яким вводилося в дію рішення від не 28 числа, яке було опубліковано на стенограму, а від 1 березня. Там чітко вказано пункт перший, такий-то пункт другий, таємно. Все, він не публікується. Тут ми не побачили, де там ці купюри були. Ну, до речі, я хотів би сказати за Турчинова, я вимушений це сказати, його позиція дійсно була принциповою.
оскільки збиралася Рада нацбезпеки і оборони, і Турчинов від самого початку стояв принципово на позиціях запровадження надзвичайного стану, введення військ і так далі. Но далі я ось оцих моментів я не був причетним, тому що я чув його позицію, мені було якось душевно спокійніше, що це його позиція. А вже потім, чому не ухвалювалися ці рішення, очевидно, в стенограмі видно, яку хто позицію обирав і чому це не відбувалося. Ні, ну про те, що Турчинов був єдиний, хто голосував за введення воєнного стану, і про те, яким чином реагували інші, це не було таємницею, ми писали про це 2 роки. І, чесно кажучи, хотілося б, щоб вже була якась якісна зміна і підготовки, і ухвалення таких серйозних рішень. Війна не закінчилася, нам ще звільняти Крим. А тим часом ми бачимо, що зараз уже після цього, я коли писала матеріал, який викликав резонанс і, скажімо так, досить різку реакцію з боку прес-служби апарату РНБО. А поза тим, я висловлювала побоювання в тому, що це буде тільки перша така ластівка, і слідом підуть публікуватися, розсекречуватися, а то й не розсекречуватися, просто зливатися документи, які мають той чи інший рівень секретності. І друга ластівка, я так розумію, була з Генеральної прокуратури сьогодні. Ну, ви праві, що приклад такий не зовсім ординарний, він заразний. І тому мені здається, що державні органи повинні бути стриманими. Вони не мають права оприлюднювати кусочки якоїсь резонансної інформації, маючи за мету, звісно, що... Тому що, в принципі, коли опубліковується інформація, ти її прочитав і зрозумів, хто її опублікував і для чого. Це тільки тому, хто це робить, видається, що люди цього не розуміють. Тому цього робити не можна, тому що є зворотня сторона медалі. І було от опубліковано дійсно цілий ряд матеріалів і з правоохоронних органів, і затримували на Кабміні, пригадуєте, наручники одягали, який прямо результат, де цей результат. І опубліковуються інші дані. Це не додає об'єктивності, не додає утвердження законності і справедливості. Це просто демонструє вибірковість, певно, що друге, як інструмент впливу така інформація використовується з боку тих чи інших державних органів. Цього робити не можна. Ну, все робиться. На превеликий жаль. І як ви вважаєте, чи може це, ну, до чого це, по-перше, може призвести, по-друге, яким чином цьому покласти край? Щоб не використовували службове становище для зведення політичних рахунків, там якоїсь конкуренції кадрової чи політичної? А ви знаєте, законом все врегульовано. Просто до влади потрібно і до правоохоронних, контролюючих органів, професіоналів. Тому що коли приходять люди випадкові, от зараз, скажімо, до органів прокуратури, так мене інформують, приходить людина, яка не має відношення до органу прокуратури, він пройшов по конкурсу на заступника. І він дає вказівки, які суперечать тверезому глузду, не закону. Коли йому розказують, що є накази, він каже, які там накази, які закони. От ви дійте так, як кажу я. І пригадуєте, нещодавно було опубліковано рапорт поліцейського, який отримав доручення людину доставити. Він написав про те, що не може зробити, тому що людина перебуває на цвинтарі, а на цвинтарі тому, що помер. А допитати його можна тільки завдяки екстрасенсів. Ну, знаєте, мені здається, що ми не в 17-му році, 1917-му, а вже в другому тисячолітті, при тому четверта хвиля такої інтелектуальної революції передбачає, що на різні посади повинні прийматися тільки професіонали. А ми кажемо, хай він без освіти, хай він з поганою освітою, хай він, може, не має досвіду, але хороша людина. Ну, нема такого поняття. Треба розуміти, що ми відповідальні за державну справу, а коли людина не має професійної підготовки, коли не має проходження, коли не має життєвого досвіду, і совісті, саме головне, от тоді і проблема. Ну, можна все це мати, і досвід, і освіту, і знати закони. Більше того, в останні 20 років їх ухвалювати, писати начебто, да? Ухвалювати, слідкувати за дотриманням цих законів. І поза тим, в вирішальний момент не приймати правильне рішення, адекватне рішення. І ми були з вами тепер уже свідками, читаючи цю стенограму, яким чином, а ви це бачили на свої власні очі, яким чином
люди, ну, скажімо так, ховалися від цієї відповідальності. Я вже не кажу про те, що РНБО мало б зібратися ще 27-го числа, відразу після того, як був захоплений парламент, тому що зрозуміло, що в перші ж години треба було або приймати рішення про проведення антитерористичної операції, а ми так в перші дні називали цих людей терористами. Бо це був, ну, за аналогією з іншими випадками захоплення органу державної влади – це тероризм. І ми так їх і називали, да? Поки не з'явилася ця технологічна така назва «зелені чоловічки». І почали всі гратися в цю гру. І Рифат Чубаров, теж коментуючи оприлюднення цієї стенограми, так і каже, що треба було ще 27-го числа ухвалювати таке рішення, бо 28-го, коли вже БТРи вийшли на вулиці, і «зелені чоловічки» з'явилися на площах, уже пізно було навіть щось приймати, хоча треба було, мабуть, все-таки. Але поза тим, 26 лютого, напередодні цих всіх подій, був велетенський мітинг, і люди, які брали в ньому участь, захищаючи Україну, захищаючись від намагань приєднати Крим до Росії, сьогодні перебувають під слідством. І їм світять, що називається, дуже великі терміни. Троє людей, як ви знаєте, зараз йде вже судовий розгляд цієї справи, так ми її називаємо, справа 26 жовтня. І кожного дня майже в Криму відбуваються якісь репресивні заходи. І я, користуючись нагодою, хотіла б все-таки, щоб ви порадили з висоти вашого досвіду, яким же чином захищати права громадян України в Криму? Ну, перше, я хотів би коротенько сказати щодо сценарію, який був в Криму. Очевидно, там видний такий брудний хвіст і команди Януковича, які, вважаючи, що це Майдан, це було терористи, то були терористи, і вони подумали, а чому б таку саму операцію не провести в Криму? І, звісно, що вони долучились до тої теми, і на те є і кримінальне провадження. Тільки єдине, що вони не врахували те, що це була війна народу проти режиму, злочинного режиму, а там були найманці, були агресори і так далі. Щодо бранців, я би назвав усіх зараз ув'язнених з Криму і з сходу держави бранцями Путіна. Тому що це люди, які і попали, і відомий Сенцов, які попали під переслідування за свої політичні переконання. Крим перетворюється зараз у таку буцигарню свого роду ФСБ, де переслідуються за інакомислення, де переслідуються за позицію політичну, де переслідуються люди, які не мають права згадувати за свою минувшину, які не мають права говорити про свою національну ідентичність, які не мають права пропагувати мову, символіку і так далі, українську символіку. Звісно, що я би закликав і порадив зараз зробити, що ми маємо дуже гарний контакт з волонтерськими організаціями, маємо і свої контакти із правовими організаціями, юридичними, адвокатськими конторами, які надають допомогу і людям-переселенцям із Криму, із сходу країни. І я би закликав і журналістів долучатись до розслідувань таких фактів і надавати нам, ми будемо з свого боку завдяки юридичним організаціям, адвокатським конторам допомагати готувати відповідні звернення до міжнародних судів. До речі, Міністерство юстиції також запровадило відповідні центри, так як центри первинної допомоги. Так, первинної допомоги. І є взірці документів, по яких можна звертатись безпосередньо до міжнародних судів. Але я вважаю, що має бути на державному рівні сформована авторитетна комісія із за участю Служби безпеки, поліції, Генпрокуратури, Нацгвардії, яка би документувала усі злочини на території майнового, особистісного, насильницького, злочинів проти людства в Криму, на сході держави, з метою підготовки відповідного звернення до Міжнародного Гаагського трибуналу. Для того, щоб всі організатори, які розв'язали війну проти України і захопили територію, несли кримінальну відповідальність, міжнародну відповідальність в Гаагському трибуналі.
Дякую дуже за пропозицію такої співпраці. Власне кажучи, у нас вже цілий серіал є, який ми називаємо «Політичні бранці Путіна». І сьогодні історія чергового із них – це Муслім Алієв із так званої нової групи кримських терористів. Дивимося сюжет наших кримських кореспондентів. Ильясу Алиеву всего 12, но он теперь глава семьи. На нем мужские обязанности по хозяйству. Его отца, Муслима Алиева, которого знает вся Верхняя Кутузовка, задержали и арестовали российские силовики. Утро 11 февраля 2016 года началось для семьи Алиевых, как обычно. Муслим с женой встали на утреннюю молитву. Во дворе послышался сильный топот. Когда я уже услышала голоса мужские, я уже все поняла. Я просто реально поняла. И вот это чувство, которое я поняла, я даже не смогу вам его словами передать. Это надо пережить. Вооруженные автоматами люди в масках ворвались в дом и повалили Муслима на пол. Все это на глазах у сонных детей. В семье их четверо. Ребенок забился в своей кровати и боялся даже проснуться. Он все сидел и говорил, а когда нас уже начнут убивать? Уже сейчас будут убивать нас? По словам супруги Муслима Наджие, муж никак не сопротивлялся силовикам. Напротив, предложил спокойно разобраться. Говорит, сначала было ощущение, что люди с автоматами просто ошиблись адресом. Тогда они объясняют, что мы приехали по улице Гаспринского 1, хотя у нас Горная 21. Он говорит, ребят, может, вы ошиблись? Мы не Гаспринская, мы Горная. Он говорит, ну, ваше местонахождение, и как будет со спутника. Там, левее столько-то градусов, правее столько-то шагов. Короче, мы поняли, что просто за нами следили уже, наверное, очень длительное время. Потом они сами сознали, сказали, что за ним ведется видео и аудионаблюдение с сентября месяца. Из-за шума к дому Алиевых стали подходить соседи, у которых происходящее вызвало полное недоумение. После этого силовики вызвали еще две машины с подкреплением. Муслиму предъявили постановление на обыск, в котором указывалось на его причастность к деятельности террористической организации. Я не называю это постановление, я называю это уже, его просто осудили, это приговор прозвучал, понимаете? Без всяких. Это прозвучало как приговор, то есть они уже решили до того, как они вообще сюда хотели прийти. У них уже это было запланировано. Сюда они приехали искать оружие, наркотики и взрывчатку. Но этого они не нашли, но его задержали. У 44-летнего Муслима, у его супруги Наджие четверо детей. Старшая дочь – инвалид. Муслим строительством зарабатывает деньги на семьи и на лечение дочери. Очень много времени, конечно, тратил на заработки, потому что семья большая, расходы тоже, как говорится, растут. Очень редко бывал дома из-за того, что на нескольких работах сразу и рано уходит, поздно приходит. Бывало, что иногда вообще и не виделись. Родные говорят, он никогда ни в каких организациях не состоял. Ни раньше, ни сейчас. Если и появлялось свободное время, то проводил его с семьей. Мы с ним. Вот он муж моей дочки. Отец ведь этих четверых детей. Я еще ни разу не помню, чтобы он... кому-то что-то плохого сказал, или детей оборвал, не дослушал до конца. Какой бы занятый ни был, во сколько бы он ни пришел, он всегда все свое внимание дает детям. А то, что они говорят, что он там где-то в какой-то организации, пусть это будет на совести тех людей, которые это говорят. Муслима Алиева знают не только в родной Верхней Кутузовке, но и далеко за ее пределами. О нем отзываются как о порядочном и безотказном человеке. Помимо своей работы, рассказывают родные Муслима, он успевал помогать соседям и знакомым с ремонтом и строительством. Если в селе похороны или поминки, всегда первый приходил на помощь. Участвовал в организации праздников. Человек, который занимается вот такой вот общественной работой, который все время старается заработать какую-то копеечку для своей семьи, еще дополнительно найти время, чтобы заниматься какой-то ерундой, которую его обвиняют. Но это абсурдно. Соседи и родные вспоминают события 11 февраля как ожившие кадры из боевиков. И до сих пор не могут понять, почему и за что арестовали Муслима. Но работа, дом, что о Муслиме можно сказать? И вот мы как я от лица всех соседей это говорю, что то, что даже вот ему предъявлено там участие в такой организации, оно, наверное, требует какого-то там где-то еще отбывания. Но он-то был всегда на глазах, он дом, работа, все, работа, дом.
Соседи самостоятельно инициировали сбор характеристик на Муслима Алиева. Их у Наджие накопилась уже целая стопка. Все это будет передано адвокату и приобщено к делу. Младший сын Муслима просит, чтобы и его письмо передали следователю. Пишут не только соседи. Письма приходят через социальные сети и от людей, которым Муслим бескорыстно помогал. Во время обыска в доме была изъята исламская литература, детские книжки, диски с мультфильмами, старый ноутбук, телефоны и планшет. После задержания Муслим Алиев был доставлен в Симферопольское СИЗО. 12 февраля суд вынес решение о его аресте на 2 месяца. Я не знаю. Я правда не знаю, почему это произошло. Я вот вам говорю, уже с 11 февраля все время это прокручиваешь в голове. Я не могу найти этому объяснение. Я просто не знаю, как это вообще, во-первых, называется. И во-вторых, если людям обвинить нормального, порядочного человека и сделать его, как они сказали, особо опасным преступником, то есть, ну если такие люди называются особо опасные преступники, то тогда вот там это кто все остальные? Семья Алиевых осталась без кормильца. Соседи и родственники помогают продуктами и деньгами. Старшей дочери предстоит дорогостоящая операция, которую, вероятно, придется отложить. 29 февраля в Симферополе прошло рассмотрение апелляционных жалоб на арест 4 задержанных 11 февраля по делу о причастности к террористической организации, в том числе и Муслима Алиева. Вполне ожидаемо, суд жалобу не удовлетворил. Отже, ще одна людська історія. Ми спеціально робимо такі сюжети для того, щоб зрозуміли, що це за люди, що відбувається. І, бо ми дуже багато років в Криму жили один поруч з іншим, і ми не відчували ніякого дискомфорту. Тепер оця атмосфера страху, яка ще і підтримується тим, що Київ до останнього часу не застосовував ніяких, скажімо так, рішучих заходів, які б свідчили про те, що є якась, є якийсь план повернення Криму, є якась політична воля для того, щоб такий захист проводити. Кілька організацій вже зараз займаються тим, що моніторять ситуацію ну, з самих перших днів, в тому числі ми цим займалися. Є організації громадські, які займаються захистом правовим. Що може держава? Що може сьогодні прокуратура? І ну, чого вона цього не робить? Ну, перше, я був одним із засновників прокуратури Криму на території Києва. України, великої України. Дійсно, поки ми Кримом опікуємось, коли ми, поки ми вникаємо в проблеми, доти Крим наш. Як тільки ми перестанемо це робити, ми його втратимо. Друге, це там наші громадяни. Громадяни, які постійно терплять від утисків. І мені здається, що робота недостатня проводиться органами влади з цього приводу. Має бути потужніша робота, має бути медійна серйозна робота, має бути міжнародна відповідна робота проведена. Мені здається, що волонтерські і громадські рухи, які зараз створені на території України, потрібно перетворити в відповідні комісії або комітети на рівні державної влади, які повинні отримати міжнародний статус і їздити за кордон, вживати заходів системних до того, щоб показувати, що відбувається. Друге, ставити питання про припинення таких дій на різних рівнях, і в міждержавних, дипломатичних і так далі. І мають бути також відповідні санкції з цього приводу. Ну, треба залучати відповідні міжнародні організації. Це зовнішній вектор дуже зрозуміло. Скажіть, а до чого тут міжнародна спільнота, якщо ми до неї апелюємо, тоді як у нас на сьогоднішній день немає жодного, хай бодай і заочного, але все-таки вироку чи будь-якого рішення по цим всім порушенням прав людини, які відбувалися в Криму. Уже Сенцову дали 20 років, Кольченку 10, там ще вже 5 да, засуджених. Зараз в Криму ми маємо на лаві підсудних 3. На підході група Хізбут-Тахрір із Орловки Севастополя 4 людей. Ще 4 людей, до яких і Муслим Алієв належить. Зараз розслідується нова вже справа, буде гучна. До цього ще Олександр Костенко був засуджений. Тобто вже більше 10 людей мають вироки в Росії. А в Україні жодного. Так я кажу, що досить слабка робота і безсистемна робота. Звісно, що має бути основним пріоритетом, має бути саме робота по перше, по переслідуванню усіх зрадників, по переслідуванню усіх тих,
хто сприяли агресії і окупації Криму. Друге, має бути організована робота по відношенню до тих, хто переслідує. І за фактами зникнення людей, і за фактами притягнення, незаконного притягнення до відповідальності, це також має бути внесено до реєстру досудових розслідувань. А саме головне, повинно би бути дійсно відповідне реагування і результати розслідування. Там розслідувати нічого. Якщо ми бачимо, що є факт, ми знаємо, що людину незаконно затримали, ми знаємо, що незаконно перемістили, а тут пропала людина. Звісно, що тут достатньо з родичами поспілкуватись, достатньо провести попереднє відповідне розслідування і вийти на якийсь результат того розслідування. Є і об'єктивні перешкоди, тому що звідси легко говорити, а там важче на тій території окупованій розслідувати. Але ви праві в тому, що треба активно і безпосередньо за участі якраз засобів масової інформації висвітлювати цю роботу, що вона ведеться. От дивіться, а прокуратура Криму чи главка МВС, який там створений чомусь в Одесі, щоб Катеринчуку не переїжджати, тоді було недалеко, після того, як на його місце Лорки Паніца прийшов. От, відкрито зараз тільки тих, які підслідні тепер уже Національній поліції, 260 кримінальних проваджень за фактами різних порушень прав людини. Це і незаконне позбавлення волі, це і перешкоджання пересуванню, це і вбивства, це і викрадення. А нема кому розслідувати. Виявляється, що там аж 4 слідчих є в главку цьому МВС. І то двоє з них тривалий час уже на лікарняному. Тобто на 260 кримінальних проваджень, в тому числі і ті, які мають на увазі захист інтересів держави, там наші активи продаються вже і так далі. Двоє слідчих на 260. От да, як це назвати країну, у якої така система? Це простежується імітація реформ у державі. Почнемо із розслідувань. З однієї сторони поставили питання розслідувати, і тут же народні депутати ставлять питання про скорочення на 5 тисяч органів прокуратури. З однієї сторони потрібно розслідувати, виявляти і навіть забезпечувати законність на окупованій території, десь там на початках і зараз захищати права людей на окупованих територіях. Позбавляється прокуратура права нагляду за виконанням, застосуванням законів. У мене таке враження, знаєте, що люди, які прийшли до влади, які не розуміють певних позицій, вони клюють на ті наживки, які кидаються Росією, командою Януковича і через якісь свої канали, і вони роблять такі деструктивні дії, заходи. Я маю на увазі от те, що я розповідаю, те, що йде війна в державі, плюс на окупованих територіях зараз перебувають збройні сили, добровільчі батальйони, а нагляду ніякого немає там. Немає можливості ні захищати майно людей, яке позалишалося. Нема можливості ініціювати перевірки, тому що зараз тільки треба звернення, заяви про злочин, і тоді приступають до розслідування. А за власною ініціативою прокуратура не має права нічого робити. Хоча все це відбулося, але люди йдуть до прокурора, беруть його за горло і кажуть, а чому ти не проводиш перевірок? Тому мені здається, що треба якось це все з голови на ноги поставити. По-перше, треба повернути нагляд на окупованих територіях за виконанням і застосуванням законів. Тобто ви маєте на увазі, що стосовно окупованих територій повинна бути, і, мабуть, їм прилеглим територіям, повинна бути внесені зміни до закону про прокуратуру. А зараз, поки немає, то я закликаю, ми усіма силами, от політична партія «Патріот», лідером якої я являюсь, ми маємо дуже гарний контакт з волонтерськими організаціями, адвокатськими об'єднаннями. Ми допомагаємо людям з окупованих територій, з переселенцям і з тих наших окупованих територій. Ми закликаємо і збирати інформацію. Ми допоможемо її систематизувати, допоможемо подати в суди, в державні органи для того, щоб люди могли захищати свої права, своє майно, своє життя і добиватися відновлення прав тих людей, яких переслідують.
І останнє питання. Хочу, щоб ви з висоти свого досвіду знову ж таки сказали, що це може бути таке. Зараз ми в студії чекаємо адвоката Станіслава Краснова, якому оголошення підозру про незаконне зберігання боєприпасів, але вже другий день нам СБУ розповідає про те, що він мав співпрацю із чи то з ГРУ, чи то з ФСБ. А поза тим провадження відкрито лише за однією статтею. І підозра йому оголошена за одною статтею, за цією ж, 263-ю. А в той же час зараз викидається в онлайн, в інтернет, в ефір матеріали, які начебто підтверджують те, що він співпрацював із спецслужбами російськими. Але провадження не за цими статтями відкрите. Що це означає? Ну, перша інформація, я інформацію також черпаю з цього приводу із засобів масової інформації. Викидається інформація, що він не приймав участь в національно-патріотичному визвольному від режиму Януковича рухові і приймав участь на Майдані і так далі. Мені здається, що правоохоронні органи не мають права політизувати ситуацію. Не мають права діяти в інтересах тих чи інших політичних кіл. Бо якщо є якась інформація, вона повинна перевірятись спокійно, тихо, у відповідності до норм КПК. А оприлюднювати однобічну інформацію, ну, це, по крайній мірі, не треба. Так що це може означати, на ваш погляд? От викидається зараз... Я, наприклад, ось цього бачу певну упередженість. Тому що якщо підозра не висунута по співпраці, а це світиться, ну, це, по крайній мірі, непрофесійно. Так не можна діяти. А умисел який може бути? А умисел, ну, очевидно, я ж там чув, я наголошую, що я не маю доступу до інформації, і взагалі я його як такого не знаю. Але із усієї інформації, яка крутиться в ЗМІ, що він десь викривав корупціонерів там по своїй лінії, він боровся проти корупції. Ну, очевидно, що треба об'єктивно підходити, треба, і воно буде видно. Очевидно, що хтось має якусь заінтересованість. Тобто в когось є якийсь мотив помсти. Да, безперечно, думаєте, да. Безперечно. Дякую дуже. Микола Голомша, колишній перший заступник Генерального прокурора України, був гостем нашої студії. Дякую дуже і успіхів вам у вашій співпраці з волонтерами і ЗМІ для того, щоб захищалися права громадян України на окупованих територіях. Ми чекаємо в нашій студії адвоката Станіслава Краснова Андрія Мамалигу, а тим часом повертаємося, що називається, до мирного життя і дивимося, яким чином вирішуються проблеми на новому прикордонні. Як ми знаємо, після так званої енергетичної блокади, до якої, можливо, був долучений і Станіслав Краснов, виникли проблеми із подачею електроенергії у два райони Херсонської області, бо енергосистема була заведена все-таки на Крим, на підстанцію «Титан», і тепер потерпають аграрії Херсонської області. Не злим тихим словом згадують учасників громадянської блокади Криму. Вирішується це питання, кажуть наші херсонські кореспонденти. Дивимося сюжет Олександри Казарової. Дякую дуже. До подрива ЛЕП на адмінграниці з Кримом ток з материкової України йшов на полуостров, на підстанцію «Титан». Оттуда возвращався на материк, попутно запитывая 22 населених пункта Каланчакського району, 6 Чаплинського і 18 підстанцій Рашені в Херсонській області. Після подрива ЛЕП Каховська «Титан» Херсон обленерго аварійно підключила пострадавший район к підстанціям об'єднаної енергосистеми України. Однако їм не дано витягнути літню нагрузку в 40 МВт, а будівництво підстанції «Нова» в селі Каїрка Каланчакського району почему-то дотянули до сельскохозяйственного сезона. Руслан Романенко, один из крупнейших производителей сои в области, весну встречает с опаской. Мої землі знаходяться якраз на каналі Р2 і Р2-1, які живляться від станції «Титан», під станції «Титан», і яку зараз відключили. І от в даний час величезна проблема, тому що ми не маємо можливості скласти сівооборот, ми не знаємо, коли буде вода, ми не знаємо, коли буде збудована станція нова, і спланувати щось немає можливості, тому що кожна культура має свої сроки посіву, висадки.
В общей сложности на оба района, оказавшихся в зоне риска, приходится свыше 25 тысяч гектар орошаемых земель. По предварительным подсчетам областного департамента АПК, убытки аграриев от срыва сезона могут превысить 280 миллионов гривен. Украина после оккупации Крыма потеряет еще одного из производителей риса, который на пару с Одесской областью обеспечивает потребность страны в этом продукте на 35-40%. На днях Национальная комиссия регулирования в сфере энергетики одобрила строительство подстанции «Нова», предложенное Минэнергетики в январе, и внесла изменения в инвестиционную программу «Херсонобленерго» на 2016 год. Нам было проведено два слушания вопроса в НКРЕ. Значит, согласилась с необходимостью строительства такого объекта. Значит, сейчас проводится его проектирование, параллельно определяются, значит, сроки проведения тендеров на проведение закупки оборудования и закупки услуг по строительству подстанции и заходов к ней 35 киловольт. Значит, запитка со стороны 150 и врезка в существующую сеть 35 киловольт, которая на сегодняшний день запитана от Титана. Новую подстанцию планируют запитать от линии Каховская-Титан, которая будет временно переведена с 220 киловольт до 150. Однако теперь все уперлось в то, компенсирует ли государство затраты на строительство подстанции частному владельцу Херсонобленерго. В компании пока отказываются об этом говорить. Мы не даем никаких комментариев по этому вопросу до вырешения этого момента, по сути. Поэтому никаких комментариев сейчас никто давать не будет. Руслан Романенко, который принимал участие в открытых слушаниях НКРЕ по строительству подстанции, говорит, что сумма затрат будет довольно внушительная. Было принято рішення, але рішення чуть-чуть урізане. Рішення про зміну в інвестплані, але воно було чуть-чуть урізане, без компенсації затрат Херсонобленерго. Оцих, які підуть на будівництво цієї ж підстанції. А це не малі кошти. Там я не спеціаліст, я не бачу цього плану, але це від 60 до 80 мільйонів гривень. Це величезні гроші. Как стало известно Центру журналистских расследований, на строительство подстанции даже по схеме быстрого монтажа, как предлагают специалисты Херсонобленерго, понадобится 4 месяца. То есть, приступив к строительству сегодня, «Нова» будет готова к эксплуатации только в июле. В то время как сезон орошения обычно начинается в апреле и продлится до конца сентября. На какую поддержку рассчитывать чаплынским, каланчатским аграриям? В Херсонской облгосадминистрации говорят, что нашли временные спасительные меры. Сейчас принято было решение на позапрошлой неделе надзвичайной комиссии о том, что мы работаем по определенному режиму уже по включению дренажных скважин, потому что одновременно они работать не могут, выбивая фидера. Поэтому мы включаем по определенному графику. В случае, если ситуация будет обостряться, то будут привлечены дополнительные силы. Какие конкретно силы будут привлекаться, Игорь Шепелев уточнять отказался. Чуть позже пресс-служба облгосадминистрации сообщила, что Херсонобленерго уже приступает к работам по строительству подстанции. Добрий вечір, шановні телеглядачі, всі, хто приєднався до нас. Центр журналістських розслідувань продовжує роботу в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. І наступний учасник нашої програми – це адвокат Станіслава Краснова, керівника цивільного корпусу «Азов Крим» Андрій Мамалига. Добрий вечір. Добрий вечір. Пан Андрій, можна сказати, щойно повернувся із суду, як і всі наші журналісти, які сьогодні увесь день спостерігали за очікували на рішення суду стосовно запобіжного заходу для Станіслава Краснова, якому висунута вже підозра, та, і якого начебто було затримано на місці, по суті, злочину, перезахованні боєприпасів, і в який дуже побитий, вчора вже йому надавали медичну допомогу, все це трохи детальніше ми подивимося трошки згодом у сюжеті наших кореспондентів, а насамперед я б хотіла почути все-таки у вас останні новини. Чи є вже запобіжний захід і який стан здоров'я Станіслава, якого доправили із залу суду до лікарні? Остання новина – це те, що суддя Шевченківського суду відклала розгляд заяви про відвід іншої судді Малиновської до завтра, до 14 години 30 хвилин, в зв'язку з тим, що
Станіславу Краснову необхідно надати невідкладну медичну допомогу. Ми двічі викликали сьогодні невідкладну медичну допомогу, які зафіксували в нього багаточисленні гематоми, зафіксували закриту черепно-мозгову травму, підозру на струс мозку, також підозру на декілька поломаних ребер і підозра на поломану гомілку. Але оскільки це, я не дарма кажу, що це лікарі попередньо виставили діагнози, для того, щоб підтвердити або спростувати ці діагнози, необхідно провести дослідження в стаціонарі з застосуванням сучасної діагностичної медичної техніки. От, в зв'язку з цим, власне, суддя припинила судовий процес і фактично зобов'язала представника Генеральної прокуратури невідкладно доставити Станіслава Краснова до медичного закладу, де було необхідно провести відповідні обстеження. Тобто запобіжного заходу немає і зараз невідомо, наскільки часу буде тримати. Тобто він, по суті, зараз в якому статусі? Бо 72 години пройдуть, да? Превентивне затримання, яке могло бути. Тобто він під вартою чи як взагалі? Дійсно, 72 години з моменту затримання закінчується о 2-й годині ночі. Сьогодні? 2 березня. Сьогодні в нас 1 березня. Ну, тобто цієї ночі? Так, цієї ночі, так. Безумовно, що о 2-й годині ночі Станіслав має бути звільнений. Тобто беззаперечно, без будь-яких умов, безумовно, тобто він має бути звільнений з-під варти. Ви знаєте, із старого поганого кримського досвіду я вам можу сказати, що навіть були такі прецеденти, коли судді приходили в лікарняну палату і ухвалювали рішення про продовження утримання під вартою. Або доставляли ледь, що називається, теплого клієнта до, чи пацієнта до суду, і серед ночі у відсутність преси, у відсутність адвокатів ухвалювали таке рішення. Чи є така небезпека сьогодні? Ну, на жаль, я не виключаю такої можливості. Я навіть не виключаю тої можливості, що закон про безумовне звільнення о 2-й ночі не буде виконано Службою безпеки України. От і Генеральної прокуратури, вони, можливо, зможуть знайти якісь для цього виправдання, підстави, там написана власноруч заява Станіслава про те, що він відмовляється. Але апріорі, ну, я як правозахисник, я в такі заяви ніколи не вірив і вірити не буду. Що ж, давайте подивимося хронологію розвитку цих подій, аргументи. Не тільки сторони захисту, але і те, що нам говорить Служба безпеки України, яка спецпризначенці якої затримували Станіслава, і, власне кажучи, які сьогодні, ну, на сьогоднішній день і говорять нам про те, що підозрюють його не лише у зберіганні незаконним зброї, а й в тому, що він співпрацював із спецслужбами Російської Федерації. Дивимося сюжет наших кореспондентів. В ночь на 28 февраля сотрудники Службы безопасности Украины задержали главу гражданского корпуса «Азов-Крым» Станислава Краснова и его девушку Оксану Шелест. Краснова подозревают в незаконном хранении оружия. Пан Краснов разом с Шелест были затриманы на автозаправці одразу после закладения тайника схрону біля села Щасливе на трассе Київ-Харків. Краснов намагався після закладення тайника втекти з місця, і він чинив опір правоохоронцям. В качестві доказательства закладки тайника СБУ демонструють запись якоби з відеорегістратора автомобіля Краснова, на якій двоє мужчин і дівчинка говорять о сумках і пластиді. Таймер з указанням дати на зйомки відсутствують.
Как заявляют в СБУ, в тайнике была найдена пластиковая взрывчатка в тротиловом эквиваленте около 42 килограммов, 10 детонаторов и гранаты. По словам руководителя аппарата главы СБУ Александра Ткачука, Станислав Краснов оказывал сопротивление, и правоохранители были вынуждены применить силу. Однако родители Оксаны Шелест утверждают, что задержанных целенаправленно избивали. Побили зразу, потім затягли в якусь посадку, ну і в посадці вже, ну так як побачили, що вона дівчинка, то дівчинку вже так тільки пару раз ногою по голові. А Стаса били дуже-дуже сильно, просто, ну так як дочка розказала, з обличчя зробили місиво. Адвокат Андрій Мамалига, со слов Краснова, говорить, що правоохранителі питали Стаса в лісу около 7 часов. На Станіславу нема живого місця. Весь в синцях побитий, всі ноги, вся голова, тобто, ну і, власне, шокований від почутого. Мова йде про те, що на сьогоднішній день Станіслав обвинувачується нібито по статті 263, це незаконне там зберігання зброї. Все відбувалося, власне, вчора на Бориспільській трасі біля автозаправки «Сакар», де невідомі особи без розпізнавальних знаків з автоматичною зброєю. Його спочатку затримали, потім зв'язали руки, ноги, очі скотчем, затягнули в ліс і біля 6 годин катували, вимагаючи від нього визнати, що він неподалік заховав зброю. Краснов в своем заявлении также говорит о пытках и угрозах. И не только ночью в лесу. Его пытали уже в здании СБУ до 10 утра, пока не приехал адвокат. Ніяких питань з будь-яких злочинів мені не задавали, а тільки казали, що мене вб'ють, що через наш Майдан одні проблеми, що всі добровольці, зокрема батальйон ОУН, злодії та мародери, не воювали і всіх потрібно винищити. Після цього мене привезли на Володимирську, де приблизно годину ще катували до приходу адвоката, ставили на розтяжку та били, коли я падав, ставили навколішки та притискали голову до підлоги, примушували швидко рахувати, якщо я збивався, то знову били. СБУ інкримінірують Станіславу Краснову незаконне охранення оружия, часть 1 статті 263 Уголовного кодекса. Однако на брифінгі представитель служби Александр Ткачук заявляет, есть данные о якобы подготовке Красновым убийства активиста блокады Крыма, а гражданский корпус «Азов Крым» был одним из участников акции. Кроме того, по данным СБУ, Краснов связан с российскими спецслужбами. Краснов безпосередньо передав російській стороні списки полку «Азов», а також у період з 10 по 13 лютого перебував останній раз у Республіці Білорусь, де зустрічався зі своїм російським куратором. На зв'язку російської сторони Краснов перебуває з 2014 року. І під час цієї останньої зустрічі в тому числі обговорювалися питання, пов'язані з можливим використанням тієї вибухівки, яка була вилучена у передмісті Києва. Несмотря на тяжесть вменяемых Краснову деяний, подозрение объявлено только по одной статье Уголовного кодекса – за незаконное хранение оружия. Это уже не первое производство, открытое СБУ в отношении Краснова. В 2014 году во время Майдана на съемной квартире, где жил Станислав и его друг Александр Костенко, сотрудники СБУ нашли оружие. Это дело уже расследовано, однако судебного решения по нему нет. Суд уже трижды возвращал его следователям СБУ, указывая на нарушения в обвинительном заключении. Тем временем второй фигурант этого дела Александр Костенко был осужден в оккупированном Крыму на 3,5 года за якобы причинение вреда здоровью сотрудника «Беркута» в феврале 2014 года на Майдане в Киеве и хранение составных частей оружия. Самого Краснова так называемая прокуратура Крыма считает сообщником Костенко, обвиняет в участии в правом секторе и экстремизме, а также якобы пытках над сотрудниками «Беркута» в Киеве. В дом к родителям Краснова в Крыму силовики неоднократно врывались с обысками и вызывали их на допросы. Сейчас они находятся попросту в заложниках у оккупационной власти под подпиской о невыезде. Станислав Краснов неоднократно заявлял о готовящемся на него покушении или сфабрикованном уголовном деле. В своем заявлении из СИЗО «Сейчас» он называет все происходящее российским заказом. Я вважаю, что все, что зі мною сталося, це результат репресій проти добровольців та майданівців, а також виконання прямого замовлення на моє усунення з боку Росії, оскільки там на мене заведено 4 кримінальних провадження, і так звана прокурор Криму Поклонська неодноразово обіцяла, що розбереться зі мною.
Отже, неймовірні для розуміння багатьох кримчан і не тільки події відбуваються із Станіславом Красновим, колишній командир підрозділу «Крим» у складі Добробату ОУН. Він не раз був у цій студії, в різних програмах Чорноморської телерадіокомпанії, «Соціальної країни». Він проводив прес-конференції, був абсолютно публічною людиною. Ніхто б ніколи навіть не подумав про те, що він може бути звинувачений у співпраці з спецслужбами Російської Федерації. Я розумію, що у вас ще дуже мало інформації, які на те є докази, крім тих, які вже викинуті, що називається, в онлайн. Я розумію, що в цій студії зараз ми також не можемо провести з вами якесь там, не знаю, попереднє навіть розслідування. Поза тим, є дуже багато невідповідностей, на які звернули увагу і журналісти, звичайні, не тільки розслідувачі. По-перше, дуже багато процесуальних порушень, незрозумілих для такого гучного потім затримання. Все це боєприпаси і затримання відбувалося без понятих. Вилучення відеореєстратора. Потім побиття. Це те, чого не можна сховати. Враховуючи особливо, що Станіслав, я ж кажу, досить публічна людина, його знають практично всі журналісти. Що відбувається? Ну, на моє, на жаль, глибоке переконання, Революція Гідності, яка відбулася в 2014 році, досягла мети в плані тому, що диктатор Янукович втік, але, на жаль, реформи в правоохоронних органах не відбулося. Реформа прокуратури – це, знаєте, така, як то говорять в народі, позалюдське око відбулася, а реформи в СБУ, в Службі безпеки України, взагалі не відбулося. І тому, на жаль, я думаю, що в тих рядах теж багато є людей. Це, можливо, і агенти впливу, і це, можливо, люди, які практично відкрито працюють проти України. Ця історія дійсно дивна в плані в тому, що я завжди поважав спецпідрозділ «Альфа», і вважав, що це професійний підрозділ, оскільки, по-перше, платники податків дуже багато витрачають грошей на підготовку цих бійців, і вони мають бути і психологічно стійкі, і морально. І зараз можна практично стверджувати, що дійсно Станіслав Краснов став жертвою такого побиття якогось варварського з боку саме спецпризначенців. Я думаю, що причому в будівлі центрального апарату СБУ, розумію, крім лісу ще. Побиття в будівлі – це взагалі свавілля, це жахливий випадок, який має бути, я думаю, що він буде розслідуватися. Тому що це злочин. Це злочин не тільки проти Станіслава Краснова, це, власне, злочин проти людяності, я не знаю. Тобто вчиняти такі злочини в приміщеннях правоохоронних органів, це просто в голову не вкладується, як ми в 2016 році до цього дійшли. Що вам вкинулося в очі? Які невідповідності? Яку інформацію ми ще не почули, ви знаєте? Поділіться з нами. Будь ласка, щоб дуже, ви знаєте, дефіцит інформації, він дозволяє потім цей вакуум займати маніпуляціями чи якоюсь фальсифікованою інформацією. Хотілося б побільше фактів. Щодо шпигунства, я називаю речі своїми іменами, тобто Служба безпеки України обвинувачує Станіслава в співпраці чи в роботі на спецслужби Росії, тобто мова йде за шпигунство, але на сьогоднішній день жодних вагомих доказів цієї діяльності СБУ не надало. Всі вагомі в дужках докази – це дві довідки від контррозвідки, де описується злочинна, так звана злочинна діяльність Станіслава. Все. На цьому оця шпигунська діяльність Станіслава закінчується. Є ще, правда, інша стаття – це терористичний акт. Підготовка, 258-ма. Але, знову ж таки, по цій статті Станіславу на сьогоднішній день підозра не висунута.
І тому жодних доказів підтвердження СБУ також не надало. На сьогоднішній день СБУ повністю, скажімо, надало і зосередилось на 263-й, це незаконне там зберігання, поводження зі зброєю. І саме підозрою в скоєнні цього кримінального правопорушення обвинувачується Станіслав, і цим обґрунтовується намагання прокурорів і працівників Служби безпеки України обґрунтувати взяття під варту. А чекайте, але сьогодні суспільству були надані, скажімо так, докази у вигляді двох відео. Це відео, вірніше, відео і аудіо. Да? Угу. Перше, це те, що було записано відеореєстратором у автомобілі, хоча особисто я, знаючи Стаса дуже багато, часу і чула його голос і в прямому ефірі, і в скайпі, і в телефоні. І навіть колись він включався в наш ефір із передової в Пісках. От, тому його голос я знаю, там я його не почула. І другий фрагмент – це його розмова абсолютно чиста, де чути його голос з людиною, яка представлена нам як куратор ФСБ чи ГРУ, вже не пам'ятаю. Що ви скажете про це? Власне, важко коментувати те, чого не бачив і не чув, да? То ви не бачили цих доказів? Ні, те, що стосується, те, що називають відео з реєстратора, я передивлявся, мене викликає сумнів, звичайно, саме відео, але я як правозахисник маю спочатку перевірити, в який чи в законний спосіб це відео було отримано. Де, коли, чи були отримані відповідні процесуальні дозволи. Тому що саме від цього залежить, чи є вони доказами, чи ні. Тобто, якщо ця процедура не дотримана, то тоді ми можемо говорити про повну непрофесійність. Розмову з куратором, запис, начебто, розмови з куратором спецслужби російської, ви не чули? Ні, я не чув. В той час, коли ви в були залі суду, угу. В той час, скажімо так, широкій громадськості викидалися ці, начебто, докази цієї співпраці. Скажіть, будь ласка, навіщо це робиться? Не висувається підозра за ці діяння, що називається, а в той же час суспільству надається така інформація, і ми не можемо судити і перевірити, чи законно отримані ці докази, чи вони автентичні, чи вони не монтувалися і так далі. В мене щодо до оперативних працівників, до органів розслідування, виникає одне навіть питання. Да? Якщо щодо Станіслава здійснювалися негласні слідчі дії, чому тоді затримання не відбулося, коли в машині була нібито там зброя? Це можна було зробити, бо тому що я так розумію, що він ймовірно рухався через місто Київ, можна було все це показати, але цього не було зроблено. Те, що я чую зараз в ефірі, заяви, там гучні заяви прес-секретаря там Служби безпеки або там керівника апарату. Крім як дискредитація добробатів, я це назвати не можу. Я, як сам колишній боєць добровольчого батальйону «Айдар», постійно стикаюся і захищаю добровольців, і, на жаль, це не перша, можливо, навіть і не далеко не остання справа щодо добровольців. У нас не так багато часу, я буду швидко задавати питання тепер вже швидко, да? Скажіть, будь ласка, сам Станіслав, тобто заява про те, що його побили, заява про злочин, вона вже подана, правильно зрозуміла чи ні? Чи ви будете чекати медичного? На сьогоднішній день є звернення Валерії Лутковської до Генеральної прокуратури щодо катувань. Це заява є в нас. Вона буде яким чином процесуально використана, ця заява? Це призначена перевірка? Так. Тобто заяви потерпілого потенційного, так? На сьогоднішній день немає. Ви не зверталися сьогодні? Дивіться, сьогодні прокурор озвучив інформацію, що за фактом побиття Станіслава вже порушене кримінальне провадження і внесено до ЄРДР.
це прокурор, який бере участь в судовому процесі. Ми це перевіримо, звичайно, на днях. От, звичайно, те, що стосується заяви від нас чи від Станіслава, така заява обов'язково буде подана, але, звичайно, коли ми отримаємо відповідну медичну документацію. Як Станіслав пояснює ці дії, які відбуваються з ним, тепер уже удруге, тому що ми знаємо, була історія дворічної давнини, яка так судовим рішенням і чи вироком виправдальним, чи обвинувальним, так і не закінчилася. Ми знаємо, що суд тричі повертав суддя слідчим, скільки були порушень, як я розумію, процесуального кодексу при укладенні обвинувального висновку. Правильно, так? Да? Mm-hmm. Я пам'ятаю. От, але до цього часу не зрозуміло, да, чим воно скінчилось. І тоді його також катували, його і Олександра Костенка. Це не ті ж самі люди, скажіть, будь ласка. Ну, Станіслав стверджує, що це якраз ті самі люди. Станіслав, так чи ні, ну, це треба теж перевіряти. За нашого посередництва Станіслав зустрічався із прокурорами прокуратури РК, і, наскільки я пам'ятаю, він написав заяву стосовно цих, і він її подавав, коли судовий розгляд йшов його справи. То вимальовується такий мотив помсти? Вимальовується мотив помсти. Як це не дивно звучить, але помсти від спецпризначенців із групи «Альфа». Але я просто не можу зрозуміти, не можу повірити, що люди могли ризикнути тоді таким чином, оскільки знаючи, що це буде величезний резонанс, і він є на сьогоднішній день. Що відбувається тоді? На жаль, безкарність породжує свавілля. Безкарність, тобто ми, власне, що я почав говорити, що нам треба подолати те свавілля, яке було до революції. Ну, треба почистити, провести люстрацію, як завгодно це можна називати, люстрацію, в тому числі СБУ. Поки це не буде проведено, ми будемо мати такі випадки. Дякую дуже. Я дуже сподіваюся на чесне розслідування цієї справи, на те, що вона буде достатньо, як це дозволяє закон, прозорою, скажімо так, розслідування. Тому що на сьогоднішній день просто шок люди відчувають, і це можна прослідкувати і по СМІ, і по соцмережам, тому що це речі, які, ну, мабуть, такі етапні вже. Або ми звернемо на шлях правової держави, як мені здається, да, або ми будемо продовжувати те, що було у нас, на жаль, до Революції Гідності, і на сьогоднішній день картина поза тим, винен чи не винен Станіслав Краснов у тих злочинах, які йому інкримінують, офіційно і неофіційно, але поки що картинка, та, яка відбувалася із Олександром Костенко, там, за стінках ФСБ, де йому руки ламали, і били, і катували, мало чим відрізняється від того, що відбувалося на Володимирській і десь в якомусь лісі із спецпризначенцями СБУ. Дякую дуже, Андрій Мамалига. Адвокат Станіслава Краснова був гостем нашої сьогоднішньої програми. Закінчимо вечірній ефір питання національної безпеки традиційно свіжими журналістськими розслідуваннями проєкту «Слідство інфо». Побачимося з вами за тиждень у програмі «Питання національної безпеки». Будьте здорові та інформовані. Сенсаційною стала новина про проблеми української дочки російського Сбербанка в місті Рівному. Поки уряд та Нацбанк думають, що ж робити з фінансовою установою держави-агресора, місцевий суд вже заарештував на її рахунках понад 8 мільярдів гривень. Чималі гроші нібито належать місцевому підприємцю, який планує частину їх передати на потреби української армії. Але що не так в цій красивій історії, розбирались наші рівненські колеги. Це Євген Пухальський, йому 33 роки. Колись Євген займався бізнесом, згодом став чиновником. Боровся із контрабандою на митниці та з відмиванням доходів у податковій. У січні під час подій Майдану пішов з державних органів. А я очолював там невеличке підприємство, декілька місяців. Потім мені запропонували посаду першого заступника генерального директора української гілочної компанії. Нині Пухальський знову держслужбовець. Помічник свого товариша, нардепа від блоку Петра Порошенка Андрія Гордєєва.
Та прославився Євген як благодійник, який вирішив пожертвувати 8,5 мільярдів гривень. Історія українця, який втратив мільярди у Сбербанку Росії, виринула восени 2015 року. Євген Пухальський розповідав, що він поклав на валютний депозитний рахунок у Луганському відділенні банку номер 2 300 мільйонів євро. За тодішнім курсом більше 4 мільярдів гривень. Згодом через події на Донбасі відділення припинило роботу, а гроші горе-вкладнику повернути не вдалося. Потім, коли звернувся, отримав відповідь ту, яку, в принципі, вже всі знають. Тобто ви там їх вкладали, а там їх і забирати. Курс євро відтоді зріс удвічі. Щоб повернути 8,5 мільярдів гривень, чоловік звернувся до суду. Втім, безуспішно. Коли я звернувся до Печерського суду, це було у вересні 2015 року, тобто декілька місяців потім, і на першому засіданні я зрозумів, що шансів взагалі немає. Та надії виграти експодатківець не втратив. Зареєструвався у Рівному та почав подавати позови до місцевого суду, де шансів виграти, на його думку, було значно більше. Нарешті, 13 січня 2016 року, суддя Рівненського міського суду Наталія Діонісєва відкрила провадження у справі, а потім задовольнила заяву про арешт коштів Сбербанку Росії. За три дні суддя своє рішення змінила за зверненням банку. Та оскільки Євген Пухальський подав на апеляцію, наразі діє перша ухвала. Розуміючи, що просто так кошти йому не повернути, Пухальський оголосив про широкий жест. Заявив, що пожертвує усі 324 мільйони євро різними частинами чотирьом організаціям. Львівському благодійному фонду «Крила надії», Київському фонду «Допомога заради майбутнього», Рівненській скарбниці «Надії» та Раді голів ОСББ міста Рівне та Рівненської області. Я звернувся там до різних людей там на Рівненщині, там впливових, яких я поважаю, які дуже хорошо знаю, які мені підказали, які це можуть бути фонди. Народу ідея сподобалася, і симпатиків у позивача різко побільшало. Ми запитали у представників ощасливлених рівненських організацій, як на них вийшли з таким щедрим подарунком. Нас познайомили в 2014 році. Ми бачились 2-4 рази. А восени цього року він зателефонував, ми зібрались в ресторані «Манхеттен», де були присутні ще інші керівники громадських організацій. Він сказав, що має таку ситуацію на даний момент, що він вклав свій час гроші і прийняв рішення надати допомогу, в тому числі і Раді голів ОСББ. Походження коштів цікавило керівників організації значно менше, ніж те, що банк російський. 100% згідний з тим, що взагалі без Сбербанку цьому немає, що робить на українській землі, а гроші він мусить повернути. Я знаю одне, що то є країна-агресора, це є кошти, які б використали, бо є багато чого зробити в місті Рівному. Відомий у Рівному благодійний фонд «Скарбниця надії» вже протягом 6 років допомагає онкохворим дітям та відділенню обласної дитячої лікарні. Керівництво фонду теж не хоче відмовлятися від казкового подарунку. Якщо ці гроші дійсно потраплять на рахунок благодійного фонду, це буде використано максимально для цього закладу. Це ремонти, утеплення, автономне опалення, енергозбереження, обладнання, ну, тобто все, чим ми зможемо допомогти покращити умови перебування маленьких рівненчан. Всього за кілька місяців досі невідомий громадськості помічник нардепа заробив слави щедрого благодійника, бо пожертвував 8,5 мільярдів гривень. Щоправда, лише на папері. Але пан Пухальський забув попередити, що коштів від Сбербанку фонди, скоріше за все, не побачать. Ми звернулися до прес-служби Сбербанку Росії з переліком запитань, щоб зрозуміти позицію фінансової установи. Нам відповіли короткою заявою і відмовилися від подальших коментарів. Претензії Пухальського до ПАТ «Сбербанк» про повернення коштів за нібито укладеним із банком депозитним договором на суму 300 мільйонів євро не відповідають дійсності. За ініціативою банку, за фактом підробки вказаного депозитного договору, відкрито кримінальне провадження за статтями «Шахрайство в особливо великих розмірах» та «Підробка документів». Оскільки в нас триває провадження, ми змогли вам надати ту інформацію в об'ємі, яку ми наразі змогли це зробити, і не плануємо, в принципі, ні аудіо, ні відеозапису з цього приводу коментувати щось. Отже, Сбербанк Росії називає депозитний договір Пухальського підробкою і відмовляється повертати йому нібито вкладені в банк гроші.
Аналіз документів покаже, хто каже неправду. Та постає логічне питання. Звідки взяв 300 мільйонів євро експрацівник митниці і податкової, який боровся із відмиванням незаконних коштів? З його слів, у ЗМІ це кошти офшорної компанії, якої саме Пухальський не каже. Слідство інфо спробувало їх відшукати і знайшло щонайменше дві фірми, з якими він пов'язаний. Ось за цим парканом було прописане ТОВ «Софітек Холдінг України» із 40-мільйонним статутним фондом. Воно проіснувало лише рік, адже за позовом податкової фірму ліквідували через неподання фінансової звітності. Директором тут був Євген Пухальський, а одноосібним засновником – його молодший брат Роман. Експерт Центру протидії корупції Андрій Савін підтвердив наші припущення, що це схоже на використання якоїсь схеми. ООО «Софітек Холдинг Україна» было, скорее всего, предположительно, было создано и существовало для конкретной какой-то финансовой операции, ну, краткосрочной. После чего ее надобность в юридическом лице отпала. Экс-податківець пояснив, що фірму створили для будівництва у Рівному базару. Але після її зникнення у 2015-му виникає інша – ТОВ «Бінне групи Україна». Її засновники – Роман Пухальський і Андрій Ющенко, син екс-президента України. Статутний фонд – 150 мільйонів гривень. Помічник нардепа каже, що це кошти інвесторів, а займатися товариство буде експортом меду. Це питання я зараз вирішую таким чином, щоб виробництво світового класу меду відбувалося саме в місті Рівному. Пухальський каже, що його депозит у Сбербанку до цих підприємств стосунку не має, а 300 мільйонів євро належали його другу дитинства. Належали моєму товаришу, вже покійному Олексію Шишкову. Наскільки я знаю, вони видобували вугілля там різними шляхами. Євген Пухальський каже, що поки не може надати документи, які підтвердили походження коштів. Чому його товариш не поклав їх у банк сам, він також не пояснює. Втім, детально розповідає, як клав гроші у Луганську, де вже хазяйнували сепаратисти. Це там десь 12 спортивних сумок, забиті грошима. Цілий день зайняв для того, щоб це порахувати. Там 6 тисяч пачок було. На думку адвоката Олександра Бражнікова, самі по собі документи, що надав експодатківець, не підтверджують і не спростовують факт укладання договору. Аналогічні печатки ставлять у будь-якому відділенні Сбербанку. Правник каже, суддя ймовірно призупинить розгляд справи на час досудового розслідування, а слідчі навряд чи зможуть встановити, чи надійшли гроші на рахунок. Доведеться слідчим, якщо вони цим будуть займатися серйозно, вдатися до таких складних конструкції, як призначення спеціальних експертиз, які пов'язані з моніторинням електронної системи документообігу і грошового обігу у цьому банку. Та зрештою суду доведеться ухвалити якесь рішення. Юристи не беруться прогнозувати, отримає Пухальський 324 мільйони євро, чи його, по суті, назвуть шахраєм. Та вони вказують на інше. В разі задоволення позову помічник депутата не зобов'язаний буде ні з ким ділитися цими грошима. Він може просто забрати їх собі. Якщо таке рішення суду набере законної сили, то власником цих коштів стане теперішній позивач. І цей договір абсолютно не передбачає право стягнення з нього якихось коштів. Отож, ця справа, ймовірно, триватиме ще не один рік. Та навіть якщо суд задовольнить позов, навряд чи обіцяні мільйони перейдуть громадським та благодійним організаціям. Три роки тому слідство інфо робило розслідування про одного столичного бізнесмена, який побудував в Київському парку ресторан. При цьому під ніж пішла частина зони відпочинку. На недавніх виборах до Київради цей підприємець висувався від партії «Батьківщина» і доклав чимало зусиль, щоб про скандальне будівництво ніхто не дізнався. Така наполегливість змусила нас ретельніше придивитися до цього діяча. І виявилося, що він не тільки скандальний забудовник, а ще й активно співпрацює з донбаськими сепаратистами. Політики часто звинувачують журналістів у заангажованості і замовності. Ось, наприклад, ця будівля, яка почала рости серед Київського парку Орлятком майже 10 років тому, опинилася в центрі суперечки між медіа і новообраним депутатом Київської міської ради.
Розслідування, хто знищив парк Орлятко, вийшло ще у грудні 2012 року. Там уперше було названо ім'я Вагана Товмасяна. Актуальності робота журналістів набула напередодні столичних виборів, на яких Товмасян опинився в списку «Батьківщини». Пробившись до Київради, новообраний депутат взявся за свою біографію, щоб позбутися репутації скандального забудовника. Честь і гідність Товмасян та його захисники відстоюють у суді. Перша неявка відповідача, враховуючи ще те, що про день та час про справи даний відповідач фактично не був повідомлений в судовому засіданні оголосити перерву. Поки у судовій суперечці перерва, слідство «Інфо» вирішило пильніше придивитися до нового депутата Київради. Ми навмисно не будемо згадувати історію з будівництвом у столичному парку. Питань до Товмасяна у нас вистачає і без неї. Навчання, науковий ступінь, підприємець, біографія новообраного 34-річного депутата, яку ми отримали від Київради, вмістилася у якихось півсторінки. Та Товмасян цікавий тим, про що тут не згадується. Якщо вірити декларації Вагана Товмасяна, у 2014-му депутат Київради, його дружина та двоє дітей заробили понад 4,5 мільйони гривень. Сам Товмасян задекларував 2,5 мільйони доходів від підприємницької діяльності. Його дружина – понад 2 мільйони. У Товмасянів – дві земельні ділянки, житловий та садовий будинки. А ще шикарний автопарк. Наприклад, дружина Товмасяна має Lexus RX350. А сам депутат любить машини ще більше. До Land Cruiser 2012 року, Range Rover 2011 та Chevrolet Aveo 2008 у 2014 додався Mercedes-Benz S500 за 2,5 мільйони. А ще товмасяни набрали кредитів на майже 5,5 мільйонів. Звідки такі статки? Чим Товмасян заробляє на життя? Касательно моей публичной деятельности, задавайте любые вопросы, я вам отвечу. Но касательно хозяйственной деятельности... Про господарську діяльність Товмасяна готовий розповісти Єдиний державний реєстр фізичних та юридичних осіб. Депутат Київради не тільки приватний підприємець, а ще й засновник багатьох фірм. І загальний внесок до статутних фондів цих компаній перевищує 38 мільйонів гривень. Наприклад, Ваган Товмасян є одноосібним засновником компаній ТВР Інвест, Орлі Парк, Стріт Геймс, приватного підприємства Престиж Клуб та благодійного фонду Вагана Товмасяна. Також він має частки ще в 4 компаніях: громадські організації «Спорт, освіта, майбутнє», ТОВ «Сервах», ТОВ «Київ Аеропроект» та ТОВ «Ад Астерлогістік». Саме останні дві привернули нашу особливу увагу. Якщо вірити знайденим у Межигір'ї документам, то компанія «Київ Аеропроект» розробляла проектну документацію для цього вертолітного майданчика. Так, це саме той майданчик у резиденції Віктора Януковича, звідки екс-президент України повітрям тікав зі своєю свитою, коли перемога Майдану стала очевидною. Підписаний у 2010 році акт здачі приймання проектної документації на загальну суму у понад 335 тисяч гривень між компанією «Київ Аеропроект» та компанією «Танталіт», власником більшої частини землі під Межигір'ям, виловили з Київського моря разом з рештою документів. У телефонній розмові зі слідством «Інфо» Товмасян заявив, що не надто цікавиться деталями роботи «Київ Аеропроекту» та її замовленнями. За щасливим збігом, у цей час поруч з ним був директор «Київаеропроекту» Віталій Макара. Він згадав замовлення від «Танталіту». У 2011 році у цьому будинку урочисто відкривали офіс Святошинської районної організації «Партії регіонів». Окрім керівництва та представників політичної сили, запрошення на захід отримали меценати. Якщо вірити скріншоту з офіційної сторінки «Партії регіонів», яка безслідно зникла з нетрів інтернету, серед щедрих жертводавців був і Ваган Товмасян. Меценатам, які надають нашій організації неоціненну підтримку, були вручені 2 срібних ордени «Свобода і честь» та грамоти. Ордени отримали Товмасян Ваган Робертович і Колодій Богдан Васильович. Їх привітав Плотніков Олексій Віталійович.
Зазначимо, жодних інших підтверджень факту отримання Товмасяном ордену або надання ним підтримки регіоналам ми не знайшли. Хоча є ще ця фотографія. На ній згаданий регіонал Олексій Плотніков перерізає червону стрічку, що точно відповідає розповіді на скріншоті з сайту Партії регіонів. Поруч стоїть людина, дуже схожа на Товмасяна. Ми навмисно повернулися на місце, де колись урочисто відкривали офіс Партії регіонів, щоб порівняти картинку. Будинок, дерева та парканчик на задньому плані підтверджують, що фотографію зроблено саме з цієї точки. Ви знаєте того чоловіка? Знаю, так. Да. Слідство.Інфо показує Товмасяну фотографію людини, яку звуть Віктор Пеннер. Він – фігурант ще однієї історії, яку депутат Київради не афішує. Віктор Пеннер, Ваган Товмасян та ще кілька їхніх партнерів мають спільну компанію «АТ Астерлогістік», зареєстровану в окупованому Луганську. Її основний вид діяльності – надання в оренду автомобілів та легкових автотранспортних засобів. Чому нас цікавить співпраця Товмасяна з Пеннером? Тому що ця людина нині в реєстрі осіб, що переховуються від органів влади за, цитуємо, «створення терористичної групи чи терористичної організації». Прізвище Пеннера більш відоме на Луганщині, а точніше – у так званій Луганській Народній Республіці. Якщо вірити новинам звідти, у 2014 році, після початку окупації Сходу, він змагався за крісло голови ЛНР, але за результатами псевдовиборів програв. Натомість Пеннер став радником з економічних питань переможця – Ігоря Плотницького. Останні згадки про Пеннера на сепаратистських сайтах кажуть, що у липні 2015-го він пішов із цієї посади. Хто це? Написано, що читати не буде. Розискує міліція. Чому розискує? Я не знаю. Тому що ти помощник поліції. Ну, а я при чому? Ну, розискує, так розискує. У вас з ним общий бізнес. Где? От по состоянию. Посмотрите, когда я вышел. С этого... Вы не вышли, не, вот, одну... с сегодняшним числом. Ну, я не знаю, почему не обновились, я очень давно вышел с этого бизнеса. Можливо, Товмасян просто заплутався у своїх численних компаніях. Це можна припустити, якщо проаналізувати офіційні витяги з реєстру ФІС і юросіб. Раніше Пеннера та Товмасяна поєднувала ще одна фірма – Луганська автотранспортна компанія 0777. І справді, вони з її засновників вже вийшли. Спочатку з документів зникло прізвище Пеннера, а згодом і Товмасяна. Про всяк випадок уточнюємо ще раз. То есть вы отрицаете? Что отрицаю, что не отрицаю. Что у вас вообще с ним есть? Да, отрицаю. Нам залишається сподіватися, що в реєстраційній службі і справді з якихось причин просто забули видалити прізвище Товмасяна, яке значиться поруч з прізвищем Пеннера. Бо якось це не по-новодепутатськи – мати в бізнес-партнерах сепаратиста. Товмасян усе ж таки не в опозиційному блоці, а у патріотичній батьківщині.